Міністрів України від 14 липня 2021 року до наказу 725 установити, що положення, затверджене цією постановою, застосовується до фахівців, наголошую, фахових молодших бакалаврів і бакалаврів з фармацевтичною освітою, а також професіоналів та фахівців у галузі охорони здоров'я у закладах охорони здоров'я з 1 січня 2024 року. На що хочеться ще звернути увагу? Медичних та фармацевтичних працівників рекомендовано замінити словами «працівників сфери охорони здоров'я». Також це положення визначає основні засади здійснення безперервного професійного розвитку, куди війшли як професіонали галузі фармації, так і фахівці, до яких відносяться фахові молодші бакалаври і бакалаври. Окрім цього, працівники сфери охорони здоров'я зобов'язані здійснювати безперервний професійний розвиток після отримання документа про вищу освіту за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація, галузь знань, охорона здоров'я та сертифіката фармацевта або провізора-спеціаліста». Отримання сертифіката спеціаліста за спеціальностями згідно з номенклатурою спеціальностей і отримання документа про фахову передвищу освіту за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація» в галузі знань «Охорона здоров'я». Перш за все, хочеться зауважити, що згідно закону України про вищу освіту, уся освіта розподіляється на формальну, неформальну і інформальну освіту. Дані заходи, які ми сьогодні організовуємо, відносяться до інформальної освіти. Інформальна освіта для безперервного професійного розвитку передбачає як написання та публікації статей, участь працівників сфери охорони здоров'я, які рівними за посадою у заходах безперервного систематичного критичного розгляду питання щодо впровадження власної професійної діяльності та професійної діяльності інших працівників сфери охорони здоров'я для безперервного поліпшення якості медичної допомоги. З метою забезпечення безперервного професійного розвитку діє система, яка передбачає збереження інформації для провайдерів та заходи безперервного професійного розвитку. Хто ж такі наші провайдери, да, до заходів безперервного професійного розвитку? Нині офіційно установлено, що центр тестування КРОК при Міністерстві охорони здоров'я України має на своєму сайті вкладку БПР – безперервний професійний розвиток. На цій вкладці перелічено заходи безперервного професійного року за минулий рік і за діючий рік, тобто за 2023 рік. А також можна знайти свої бали БПР за 2023 рік. Таким чином, наш освітній захід, фармацевтична допомога пацієнтам із посттравматичним стресовим розладом в практиці фармацевта має офіційну реєстрацію під номером 1173 і реєстраційний номер заходу у Центрі тестування МОЗ України 550-706-5. Отже, щодо тематик, які ми вирішили взяти до подальшого вашого професійного вдосконалення. За даними нашої з вами попередньої реєстрації на цей семінар, науково-практичну конференцію, ми задали запитання – який ваш вік? Тож можемо спостерігати, що середній вік у нас 39,8%, це фармацевти у віці 36-45 років, і 32,4% це фармацевти у віці 26-35 років. Які ж теми цікавлять сьогодні наших фармацевтів? Ну, перш за все, 87% відзначили запобігання професійному вигоранню,
і звертаю увагу, 71% питанням ментального або психічного здоров'я. 86% фармацевтів цікавляться питаннями фармакології. Сюди війшли додаткові запитання щодо серцево-судинних захворювань, а також наші фармацевти більш за все цікавляться нормативно-правовою документацією. Тож нами вирішено, що в подальших науково-практичних конференціях любу тему ми будемо розглядати з урахуванням нормативно-правової документації, яка є чинною в українському законодавстві. Тож, я сподіваюся, що більша кількість людей кожного разу буде до нас долучатися, і наші фармацевти в подальшому будуть вдосконалюватися і розвиватися професійно. Таким чином будуть вдосконалюватися і реалізовувати свій професійний потенціал. Марина Миколаївна. Ну, давайте починати. Давайте починати вже не тільки вступну частину, а давайте вже починати тему безперервного професійного розвитку. І я прошу вас. Будь ласка, дякую, будь Марія, ласка, Марія. Давайте, це буде, згадайте, що на мій погляд, практичні надання практичних, ну, я гадаю, все ж таки, яких інформації, практичної допомоги, це буде дуже добре, не тільки для лікарів, чим ми займаємося, але також і для фармацевтів. Тому я вас дуже прошу. Дякую, Марина Миколаївна. Шановні колеги, перш ніж почати свій виступ, хотілося б зупинитися на такій коротенькій біографії відомої української співачки Соломії Крушельницької. Дивлячись на світлини Соломії Крушельницької у часи її слави, навряд чи хтось подумає, що ця зосереджена на своїй співочій кар'єрі видатна українка, зірка сцени турботливо опікає молодшу на 15 років сестру Ганну Крушельницьку. Так само важко здогадатися, що за її щасливою посмішкою приховується справжня трагедія, гірке каяття і відчуття провини за зламану долю Нюсі, як називала сестру Соломія. Коли Соломія досягла перших успіхів на музичній сцені і вже могла матеріально допомагати сім'ї, то найдужче опікувалася своєю сестрою. Дівчинка росла також здібною до музики, швидко освоїла фортепіано, співала у хорі, вчилася у музичній школі. Вже у 17 років Ганна Крушельницька виступала в інститутській опері «Чорноморці» Миколи Лисенка. У молодшої Крушельницької дійсно було чарівне сопрано, сопрало віолончельного тембру. В голосі чудова вокальна школа допомогли їй з легкістю після Львівського вищого медичного інституту вступити в Міланську консерваторію. У 25 вона дебютувала у найпопулярнішій опері «Кармен» у театрі «Лірико», і в її репертуарі було 8 опер. Від Верді та Пучині до Василя Барвинського і Миколи Лисенка. Молоденька Ганна мала неймовірні музичні перспективи, але життя внесло свої корективи. В 14-му році минулого століття розпочалася Перша світова війна. Європейські театри припинили роботу. Єдиним місцем, де співаки могли хоч зрідка виступати, залишилася Римська опера. Молодшій Крушельницькій виділили один концерт на місяць у загальній черзі десятків таких же безробітних співаків. На підтримку і допомогу знову приходить старша сестра. Соломія мешкала на власній вілі в італійському містечку Віареджо. У неї затишок, достаток і чоловік мер. Ганну прийняли як доньку. Відпочивай, насолоджуйся життям. Власне, молодша Крушельницька так і робила. Навіть записалася у школу танців. Хто знав, що цей крок, зроблений від нудьги, стане доленосним? Ганна закохалася в якогось прийдисвіта, вважала потенційного зятя Соломія Крушельницька. Вона, прагнучи зберегти свою Нюсю від помилки, розвідала, що вчитель танців давно і багатодітно одружений, крутить романи направо-наліво і просто використовує її Нюсю.
Ніхто не знає насправді, наскільки палка розмова відбулася між двома сестрами, але Соломія виклала всі факти молодшій сестрі. І та злягла. Злягла з важким нервовим зривом. Їй ледь виповнилося 30 років. В 1928 році Ганна Крушельницька залишила музику, хвороба розвивалася, знову клініки, лікарі. І у 1938 році, після смерті чоловіка, вона приїздить до Львова навідати родину. Друга світова війна і приєднання Галичини до Української Радянської Республіки запровадили їй повернутися до Італії. Совєти відібрали її розкішний фамільний будинок, залишивши тільки чотирикімнатну квартиру, і в ній Соломія й залишилася доживати разом зі своєю божевільною Нюсею. Ганну Крушельницьку віддали під опіку психіатра в обмін на квартирний ордер. Вона померла у 77, пережила сестру на 13 років і покоїться поруч з нею на Личаківському цвинтарі. Тож, питання до вас, любі друзі. Що ж стало провокуючим фактором і спровокувало психічні розлади у Ганни Крушельницької? І що стало провокуючим фактором в розвитку онкології горла у Соломії Крушельницької? Будь ласка, пишіть свої коментарі. І хочеться наголосити, що перш за все провокуючим фактором став стрес. І стресовий стан, в якому перебували обидві сестри. Як же впливає стрес на організм людини? Перш за все впливає на нервову систему, ендокринну систему, серцево-судинну систему та імунну систему. Стрес розподіляється на гострий і хронічний. І початок стресу – це швидка реакція організму на стрес, за якою відбувається відкладена реакція. Перш за все, хочеться зазначити, що у стані спокою людина перебуває в так званому окні фертильності. Коли відбувається і діє стресовий фактор, на організм людини, організм змушений діяти і відповідати. Тож, як відповідає наш організм? На гострий стресовий фактор відповідають наднирники. Надалі відбувається вироботка адреналіну, норадреналіну і тестостерону. І відбувається відповідь така – боротьба чи втеча, fight or flight. Це призводить до збільшення артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, зменшується приплив крові до нирок, шкіри та травної системи. Окрім цього, може відбуватися зниження апетиту та прийому їжі. Які ж зовнішні прояви організму та стресові фактори? Це можуть бути дратівливість, гнів, агресія і злість. З такими, от в такому стані наші пацієнти відвідують аптечні заклади. До чого призводять ці стани? Дані стани, в першу чергу, призводять до конфліктних ситуацій в аптеці. І ми з вами мусимо знати, як розмовляти з тими пацієнтами і як їм надавати фармацевтичну допомогу. До таких ось станів також належать тривога, страх, паніка, оніміння, депресія, безвихідне становище, безсилля і необхідність діяти або конструктивно, або деструктивно. Що ж спільного? Давайте згадаємо нашу історію про сестер Крушельницьких. Між тими подіями, що відбувалися тоді, і між тими подіями, що відбуваються нині. Да, війна. Війна, яка застала Україну в сьогоденні, ми перебуваємо не тільки в таких руйнівних факторах, але і більша кількість населення України перебуває у стресовому середовищі. Згідно статистичних даних ВООЗ та Міністерства охорони здоров'я України, 1 мільярд людей в світі, з них 3 мільйони помирають від вживання алкоголю. Кожні 40 секунд одна людина вчиняє самогубство. А взагалі 1 мільярд в світі страждає від психічних порушень. Звертаю увагу, що 22%, тобто 9,6 мільйони українців, мають певну форму психічного розладу. 70% населення України, за даними Міністерства охорони здоров'я України, мають прояви впливу стресових факторів на психічний стан.
І лише 2% населення України звертаються за медичною допомогою. Тож, питання, куди звертаються сьогодні наші пацієнти? Згідно глобальної програми, що оцінює втрату працездатності та смертність від основних захворювань, травм та факторів ризику, сума років життя, втрачених через передчасну смерть та років життя, прожитих з непрацездатністю через погане здоров'я або інвалідність, яка вимірюється індексом Daily Disability Adjusted Life Years, 14% глобального тягаря складають психічні розлади. Звертаю увагу, що на другому місці постають серцево-судинні захворювання – 9,7%. І на третє місце виходять злоякісні новоутворення – 5,1%. Тож, принагідно зазначити, що психічне здоров'я, яке дає визначення Всесвітня організація охорони здоров'я, це стан добробуту, при якому кожна людина може реалізовувати свій власний потенціал. До потенціалу відносяться і хобі, і діла, і інтереси, які ви можете реалізовувати. Сюди ви можете віднести і свою професійну діяльність. Також впоратися зі життєвими стресами, стресами, які відбуваються в сім'ї, на роботі і так далі. Продуктивно і плідно працювати і робити внесок у життя своєї спільноти, власної спільноти, сім'я, колектив на роботі і спільнота, яка навколо вас нині знаходиться. Тож, повертаємось до попереднього слайду, яке я вже показувала, і хочу звернути увагу, що все ж таки з метою запобігання професійного вигорання це є питання ментального здоров'я. І якщо додати інтерес питань ментального здоров'я, ваш інтерес фармацевтів і запобігання власного професійного вигорання, то сподіваємо більш ще цікавішу картинку. І дане питання виходить на перше місце. Емоції, що останнім часом найбільше переважають у настрої українців. Перш за все, хочеться відмітити, що більше третини респондентів декларують відчуття ними останнім часом, напруженості – 42%, надії – 41% та втоми – 41%. Це за даними компанії «Градус» і громадської організації «Безбар'єрність», а також за підтримки, ці дані збирались за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. Відчуття останнім часом стресу або сильної знервованості у статево-віковому розрізі спостерігаємо, що все ж таки на стреси в більшій кількості реагують жінки. Відчуття стресу частіше проявляють жінки та люди 25-34 роки, тоді як люди 55-60 років навпаки відчувають його рідше порівняно з представниками інших вікових груп. Причини відчуття останнім часом стресу або сильної знервованості у статево-віковому розрізі. Також спостерігаємо, що жіноча стать 74% реагує більш за все на повномасштабну війну з Росією. Фінансові складнощі реагує також 46% жінок, 42% чоловічої статі. Соціально-політична ситуація в країні 29,30% відповідно. Також звертаю увагу, що на стан власного здоров'я звертає всього 28% жіночої статі, 22% чоловічої статі. Негативні стани, які відчували останнім часом наші громадяни України, це тривожність і напруга, 57% жіночої статі і 42% чоловічої статі. Поганий настрій, погіршення сну, роздратування, злість, відчуття виснаженості і відповідно 51, 47, 44 і 40%. Загальний досвід звернення до спеціаліста. Звертаю увагу, що ніколи не відвідували і не планують відвідувати психолога або психотерапевта або психіатра 39% жіночої статі і 53% чоловічої статі. Отже,
ніколи не відвідували психолога і психіатра, але не виключають звернення. 39% жіночої статі і 31% чоловічої статі. До чого я? До того, що пацієнти не усвідомлюють, що вони перебувають у стресовому стані і їм необхідна будь-яка медична допомога. Також привертає нашої уваги от даний слайд. Довіра до осіб, джерел інформації у питаннях психологічного здоров'я. Ну, дивимося, що 32% жіночої статі і 22% чоловічої звертаються такі за допомогою до психологів і психотерапевтів. Психологами психотерапевтів на безкоштовній гарячій лінії звертаються всього в 17,10% відповідно. Відомим особистостям 2% і 4%, блогерам і фармацевтам 1%. Тобто питання, до кого ж звертаються люди із порушеннями у психічному здоров'ї? Пишіть в коментарях. Аналітичні дані компанії SMD за 2023 рік, результати аналізу фармацевтичного ринку з лютого 2022 року по квітень 2023 року свідчать про те, що відбулось збільшення продажу лікарських засобів групи N, лікарські засоби, що впливають на нервову систему, за АТХ-класифікацією безрецептурні та рецептурні лікарські засоби. За цими даними, реалізація групи психолептичних, психоаналептиків та інших засобів, що діють на нервову систему, групи N05, N06, N07, відповідно, збільшились на 2,4%, 2,8% і 1,8%. Маркерами фіксації підвищеного рівня стресогенності пацієнтів аптек, згідно даних опитування, проведеного в липні цього року, кількість опитуваних фармацевтів дорівнювала 306, свідчать про те, що фармацевти аптек сьогодні відчувають збільшення кількості звернень населення за фармацевтичною допомогою для усунення симптомів тривоги, роздратування і стресу. При цьому 37% відчувають збільшення кількості знайомих і друзів, що потребують психологічної підтримки. І 29% відчувають збільшення конфліктних ситуацій в аптечних закладах. Також хочемо зауважити, що 3% сказали, що відчувають збільшення кількості агресивних пацієнтів, збільшення кількості пацієнтів з розсіяною увагою, збільшення кількості загострень хронічних захворювань. Тож, можемо спостерігати тенденцію щодо значного збільшення кількості звернень пацієнтів аптек останнього року із запитом стабілізації або лікування нервової системи, а також психоемоційних станів, що свідчать про зростаючих рівень порушень психічного здоров'я населення України. Тож, яка може бути наша з вами фармацевтична допомога? Керуючись рекомендаціями Всесвітньої Міжнародної фармацевтичної федерації, а також рекомендаціями належної аптечної практики, яка носить рекомендательний характер, ми з вами можемо що зробити? Оцінити стан здоров'я пацієнтів та їх потреб, провести медикаментозну безрецептурну терапію, промоніторити прогрес пацієнта і результати лікування, надати інформацію про лікарський засіб та питання, які стосуються стану здоров'я пацієнта, сприяти підвищенню ефективності системи медико-фармацевтичної допомоги і спланувати та впровадити стратегії постійного професійного розвитку фармацевтів – CPD. На яких же засадах ґрунтується психічне здоров'я? Всесвітньою організацією охорони здоров'я розроблено комплексний план дій у галузі психічного здоров'я на 2013-2030 роки.
Згідно цього плану дій, Україна у відповідь розробляє концепцію розвитку охорони психічного здоров'я на період до 30-го року у 2021 році, яка ґрунтується на Конвенції ООН, ратифікованій в Україні в 2009 році, про права осіб з інвалідністю. В цей час змінюється парадигма щодо ставлення до людей з інвалідністю та розладами, зокрема психічними. Зміна парадигми у конвенції відбувається за двома напрямами. Також хочемо зауважити, що сьогодні в сучасних умовах відбувається реалізація національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я та першої леді України Олени Зеленської. Також психосоціальна підтримка і психічне здоров'я ґрунтуються на Законі України про лікарські засоби, наказі Міністерства охорони здоров'я України про затвердження правил виписування рецептів на лікарські засоби, медичні вироби, порядку відпуску лікарських засобів, медичних виробів з аптек та їхніх структурних підрозділів, інструкції про порядок зберігання, обліку та знищення рецептурних бланків. Окрім цього, керуючись постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2022 року, деякі питання реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у 2023 році розширено програму державних гарантій медичного обслуговування і внесено до реімбурсації лікарські засоби, що відпускаються за реімбурсації при психічних розладах, а також надання психологічної допомоги. Окрім цього, наказом Міністерства охорони здоров'я України від 5 січня 2022 року номер 7 про затвердження протоколів фармацевта ми керуємось в своїй діяльності протоколами фармацевта симптоматичне лікування стресу або симптоматичне лікування безсоння. Тож, згідно піраміди інтервенцій, спостерігаємо, що допомога пацієнтам із порушеннями у психічному здоров'ї відбувається на всіх рівнях як громад, так і медичних закладів. Перш за все, це базова психосоціальна підтримка в громадах, в яких проживають такі пацієнти, цільова психосоціальна підтримка, психологічна підтримка, яка надається психологами, і спеціалізована психіатрична допомога, яка надається лікарями вторинної ланки, психіатрами. Які ж дії алгоритму фармацевта при наданні допомоги пацієнту, який перебуває нині у стані стресу? Перш за все, нам необхідно зібрати інформацію про цього пацієнта. У кого і як давно? Доросла людина чи дитина? Скільки часу це триває? І які вжито заходи? Які лікарські засоби застосовувалися? І які супутні захворювання, тобто коморбідні стани. Це може бути і цукровий діабет, і серцево-судинні захворювання, і гастроентерологічні захворювання, і бронхіальна астма, і так далі. Загрозливими вважаються симптоми, згідно протоколів фармацевта, це біль в грудях, який віддає в руку, шию, щелепу і особливо в ліву половину тіла та триває більше 20 хвилин. Також звертаємо увагу на важку задишку, ускладнене дихання, нерівномірне або збільшену частоту серцевих скорочень та високий артеріальний тиск. Окрім цього, може бути збільшення інтенсивності будь-якого болю, що виникає у відповідь на стрес, і на це також треба привертати увагу. Сильний головний біль з раптовим розвитком неврологічних симптомів, ускладнення мови, рухів, тремтіння кінцівок тощо, або порушенням свідомості. Які ж загрозливі симптоми? Це можуть бути тривожні стани, що виникають внаслідок стресу, тривожні стани, які супроводжуються панічними настроями, страхами, фобіями, депресіями. Це можуть бути вагітні жінки, це може бути діарея з кров'яними прожилками у пацієнта,
А також тривожні стани, які виникають вночі або після фізичного навантаження. Часто це відмічається при цукровому діабеті. І на це необхідно звертати увагу. Які ж наші дії? Переконати пацієнта звернутися до лікаря. Тобто, ще раз наголошую, що наявність хронічних захворювань, уточнюємо, це можуть бути серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, хронічний гастрит, виразкова хвороба шлунку та 12-палої кишки. Ми уточнюємо симптоми і надалі скеровуємо пацієнта до лікаря. Також звертаємо увагу на втому, млявість, роздратованість, знищення концентрації уваги, безсоння, депресію, апатію і агресивність. Та виключаємо нервово-емоційне перенавантаження, страх, сильне нервове потрясіння, дефіцит часу, складності у взаємовідносинах. Окрім цього, звертаємо увагу і виключаємо фізичні перенавантаження, недотримання режиму праці і відпочинку, тобто порушення режиму сну, незбалансоване харчування, часта зміна часових поясів і так далі. І уточнюємо прийому лікарських засобів, які супутньо будуть прийматися пацієнтам. Тобто це можуть бути лікарські засоби, які використовуються при бронхіальній астмі або риніті, симпатоміметики. Це можуть бути гормони щитовідної залози, кофеїн, загальнотонізуючі лікарські засоби, синдром відміни снодійних, транквілізатори алкоголю або нікотину. Що ми далі робимо? Дивимося на призначення лікаря та зменшуємо вплив стресових факторів. Ми пропонуємо пацієнту зменшити цей вплив. Лікарські засоби, які ми пропонуємо, це групи седативних, снодійних, анксіолітиків та також антидепресанти рослинного походження. Які ж способи подолання стресів? Окрім цього, хочемо звернути вашу увагу, що ми використовуємо в своїй практиці засоби, що діють на нервову систему, анксіолітики і антидепресанти. До засобів, що діють на нервову систему, відноситься гліцин, до анксіолітиків мебікар і до антидепресантів трава з віробою. До снодійних та седативних засобів рослинного походження, в тому рахунку і комбінованих, протоколи фармацевтів рекомендують використовувати траву, корінь з кореневищем валір'яни, крапиву собачу і пасіфлору. Які ж рекомендації ми можемо надати? Також до застосування лікарського засобу, умов прийому, терміну лікування і правил зберігання. Застереження при застосуванні, особливості прийому, побічна дія, вплив режиму харчування тощо. Не можна використовувати снодійні та седативні засоби при керуванні транспортними засобами. Тобто ці засоби потребують швидкості реакції, концентрації уваги, чіткої координації рухів, тому ми не використовуємо седативні і снодійні засоби. Окрім цього, звертаю вашу увагу, що рослинні седативні лікарські засоби посилюють дію антигіпертензивних засобів центральної дії, до яких відносяться клофелін і моксанідін, анальгетиків, особливо у осіб з підвищеною емоційною збудливістю, і спиртовмісні настоянки, які не призначають дітям до 3 років, вагітним особам, які лікуються від алкогольної залежності. В окремих випадках питання доцільності призначення вирішує лікар. Які ж особливості застосування наших лікарських засобів? Валір'яна лікарська, звертаю увагу, має жовчогінну дію, тому вона стимулює залози шлунково-кишкового тракту. Кропива собача не використовується у вагітних жінок. І препарати брому, поєднані з калієвою дієтою, викликають бромізм. Причиною бромізму є накопичення бромідів в організмі при тривалому застосуванні внаслідок матеріальної акумуляції. Симптоматика – це риніт, кашель, кон'юнктивіт, шкірна висипка, загальна слабкість і ослаблення пам'яті. І яка ж допомога? Натрія хлорид 10-20 грамів на добу, багато пиття 3-5 літрів на добу і регулярне і часте очищення шкіри травного тракту.
Особливості застосування анксіолітиків, ну, міжнародна непатентована назва Мебікар. При застосуванні Мебікару спостерігається, а також гліцину, спостерігається зниження артеріального тиску, зниження температури тела, можуть проявлятися диспептичні розлади, але ця симптоматика проходить самостійно при відміні даних лікарських засобів. Хочеться ще звернути увагу на особливості прийому трави з вербою, антидепресантів рослинного походження. Оптимальна дія наступає після 10-14 днів. Не рекомендується використовувати і попадати під сонячне проміння, тому що ми можемо спровокувати реакцію фотосенсибілізації. Також не використовується у дітей до 6 років і разом із алкоголем. Особливості прийому гліцину застосовуються сублінгвально і з обережністю призначаємо пацієнтам із схильністю до низького артеріального тиску під контролем артеріального тиску. Знову повертаємось до нашої піраміди інтервенцій, запропонованої Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Перш за все, наші дії відбуваються на рівні самодопомоги. Самодопомога може бути надана як пацієнту – пацієнтові, фармацевту – на робочому місці і самодопомога у своїх власних громадах. Неформальні послуги на рівні громад, і отут ми з вами діємо. Послугу в сфері психічного здоров'я на первинному рівні ми також відносимось до первинної ланки. І психіатричні послуги лікарях загального профілю, і на рівні громад. Тут ми працюємо із рецептами, які відпускаємо за реімбурсацією. Тож бачимо, згідно цілей сталих розвиток, у нас пацієнт буде завжди знаходитись по центру. Пацієнт перш за все, і на нього увага. І які наші суспільні дії можуть бути? Це соціальні аспекти надання базових послуг, забезпечення безпеки, у взаємодії фармацевт-пацієнт, профілактичні заходи запобігання наслідків психічних порушень, посилення підтримки на рівні спільноти та родини, фармацевти-пацієнт, також взаємодія. Ми спілкуємося із ріднею, яка покупає, придбає лікарські засоби для таких пацієнтів, а також спілкуємося і з самим пацієнтом. Ми можемо займатися самодопомогою на робочому місці фармацевта, ми можемо надавати базову емоційну та практичну підтримку пацієнтам і супроводжувати пацієнтів після лікарських призначень. Які ж способи подолання стресів? Під терміном «самодопомога» мається на увазі самостійний догляд без індивідуального професійного залучення, тобто без допомоги зі сторони спеціалістів. Самодопомога є основою піраміди послуг у сфері психічного здоров'я, на якій ґрунтуються всі інші рівні. Здоровий спосіб життя – це достатній сон, правильне харчування, завжди згадуємо правила тарілки, баланс між роботою та відпочинкою, фізична активність і відмова від вживання алкоголю, наркотиків та препаратів або харчових продуктів, які містять кофеїн. Психічна рівновага, методи боротьби зі стресом, вміння підтримувати стосунки та вирішувати конфлікти. Третій рівень послуг вже належить до сектору формальних послуг. І це послуги в сфері психічного здоров'я, які надаються на первинному рівні медичної допомоги. Медичні послуги з оцінки стану психічного здоров'я людини, ведення пацієнтів із психічними розладами та скерування їх до фахівців спеціалізованої медичної допомоги можуть надаватися сімейними лікарями, педіатрами, терапевтами. Наша з вами задача – скерувати такого пацієнта до сімейного лікаря, педіатра-терапевта або інших фахівців первинної ланки медичної допомоги. Саме це передбачає програма Mental Health Gap, програма із подолання прогалин в психічному здоров'ї, яка як частина моделі оптимального поєднання послуг у сфері психічного здоров'я.
Які ж послуги в сфері психічного здоров'я можуть відбуватися на рівні громад? Послуги у сфері психічного здоров'я на рівні громад можуть бути надані у такий спосіб. Центри денного перебування, де людина перебуває вдень, а ввечері повертається додому. Реабілітаційні служби, мобільні мультидисциплінарні команди, групи підтримки, які, зокрема, можуть навчати людей методам самодопомоги. Наприклад, школа боротьби із стресом. Ну і зараз безліч сайтів, які спрямовані на реалізацію програми «Ти як?». Дуже багато інформації в інтернеті, ну, про це можна знайти на, дану інформацію можна знайти на різних сайтах. Які ж основні способи боротьби зі стресом? Це релаксація, локальна концентрація і протистресове дихання. А також Міністерство охорони здоров'я України рекомендує виконувати антистрес-вправи для дітей. Тож, керуючись протоколами фармацевтів, які містять протоколи фармацевта при відпуску лікарських засобів без рецепта, відбувається з нами, з вами симптоматичне лікування стресу, тобто надання фармацевтичної допомоги пацієнтам, які перебувають у стресовому стані. Але хочемо зауважити, що за міжнародним класифікатором хвороб 10 та 11 випуску в категорії F099 та F00 вказані вище захворювання розглядаються під іншою назвою в категорії розлади психіки та поведінки. Наприклад, симптоматичне лікування стресу – це реакція на тяжкий стрес та розлади адаптації. Симптоматичне лікування безсоння є розладами сну неорганічної етіології. Тож, виникає безліч запитань до наших фахівців медичної сфери. І для цього, для того, щоб зрозуміти, який же ж пацієнт відвідує аптеку, в якому стані він саме перебуває, ми сьогодні з вами і зібралися. І ми маємо знайти з вами спільне розуміння у професійній взаємодії.